Ось ти попалася, Зоуї. Обирай, або ти йдеш у коледж леді, або відправляєшся просто до в'язниці. Вочевидь, вибір Зоуї припав на навчання в коледжі леді. Дозвольте ваші валізи. Але це моє, та я вам просто допоможу. Ласкаво просимо до коледжу справжніх леді. Подивимося, чи зможуть тут перетворити дівчину-башкетницю на дівчину з манерами принцеси. Ох, вона туди каміння поклала. Вітаю, Зоуї, радий вас бачити. Дякую, Джоше. Ні, Зоуї, це за його послуги. Моя валіза! Заберіть гроші! Ваше дівчисько вкрало мою валізу! Зоуї, це правда? Я? Звісно, ні! Так-так, я доставлю ваші коштовності цілими та неушкодженими. Він сказав коштовності? Отакої. Зоуї буде важко перевиховати. Добрий день, Зоуї. Ми маємо перевірити вашу сумку. Валяйте. Зоуї, доведеться вам викласти речі. Гаразд. Ого, такий вміст сумочки точно не відповідає статусу справжньої леді. Де мій годинник? Зоуї, так не можна. Це була не я. Що ж, на пана Белла та пані Бейлі чекає багато роботи. Ця кімната підходить більше цим, як їх там, діснеївським принцесам. Але пусте, я це виправлю. А поки що час попоїсти. Цьому коледжу дістався особливо важкий випадок. З такими манерами Зоуї навряд чи колись стане справжньою леді. Вимкніть цю дзищалку! Я відмовляюся вставати! Пацанко Зоуї Беннет, підйом! А? Що? Чого треба? Ха, не подумаю. Зоуї, підводьтеся. Час вам привести себе до ладу. Почнімо з ванної. Усе вже готово. Ні. Ах так, це ми ще подивимося. Ні, не хочу вмиватися. Не піду. Підете? Ні. Отже, план Б. Після вас. Пан Белл та пані Бейлі – справжні професіонали. Вони знайдуть надійний спосіб заманити будь-яку неслухняну башкетницю у ванну кімнату. Пахне панкейками. Я знайду вас, мої солоденькі. Трясця! Прекрасно спрацьовано, колего. Не хочу я митися. Стояти, Зоуї, надто пізно. Отже, Зоуї, зараз ви навчитеся поводитися за столом, як справжня принцеса. Без проблем. У поїданні смаколиків я взагалі королева. Поїхали. Ні, не той. Може, цей? Чи цей? Що, слиною захлинулися? Та я допоможу. Ну як, краще? Супер. Що ж, я знав, що без цього не обійтися. Я підготував картки-підказки. Так вам буде простіше запам'ятати призначення кожного прибору. Це навряд чи. Секундочку, я знаю, що робити. Одна ложка для супу, інша для каші. Хто це взагалі вигадав? Ось, прибор усе в одному. Так я точно не помилюся. Зоуї, м'ясо ложкою не їдять.
Белле, вітаю! Добрий вечір, Зоуї. Я забула, що вона тут. Овочі! Їжа для кролів. Ось це я називаю їжею. Бургери. Який жах! Що вона робить? Гаразд. Мабуть, так треба. Чого б це випити? О, згодиться! Коли усе життя поводиш себе як дворовий хлопчисько, важко відмовитися від старих звичок. Зоуї, зупиніться! Справжні леді так не роблять. Ви повинні пам'ятати про порядок. А, я зрозуміла. Буде зроблено. Отакої. Такого пан Белл точно не очікував. Так правильно! Здається, коледж у цьому випадку безсилий. Зоуї, ми сьогодні з вами почнемо вивчення правил етикету. Правила? Саме так. Ага, розбіглася. Як вам такі правила? Яка зухвала невихованість? Зоуї, заберіть ноги зі столу. Це неприйнятно. А то що? Я не маю ніякого діла до вашого етикету. І взагалі мене дістав цей коледж. Бувай, занудо. Зараз би на скейті поганяти. Ще один. А тобі чого, білявчику? Я не буду вчити ваш етикет. Навчання для слабаків. Отже, слухай мене уважно, Зоуї. Думаєш, ти така крута? Помиляєшся. Я закінчив той же коледж тільки для джентльменів. І вступити було туди найкращим рішенням у моєму житті. Якщо я сказав вчитися, значить ти будеш вчитися. Це необхідно та важливо. Я зрозуміло пояснив. Який же він крутий. Так, викладачу, я зроблю усе, що скажете. Пані Бейлі, я усе владнав. Відтепер Зоуї буде старанною студенткою. Що ж, почнімо з правил поведінки в ресторані. Нудьга, я стежу за тобою. Схоже, пан Белл знайшов підхід до своєї неслухняної студентки. Перед тим, як розпочати трапезу, кожна леді повинна виконати ряд особливих дій. Добре, Зоуї, а тепер перейдемо до обіду. Дякую. Ага, дякую. Не забувайте жодних ліктів на столі. Тепер я все пам'ятаю. Зараз я вам це продемонструю. Так, тепер беремо ложку та їмо суп. Ні-ні, Зоуї, це не суп. Це вода для полоскання рук. Дивний смак. Що? Трясся! Я ж казала вам повторити конспект. Добрий вечір, леді! І джентльмени! Вітайте нашу сьогоднішню випускницю коледжу леді, Зоуї Беннет! Вітаємо з успішним закінченням навчання! Ах, я так нею пишаюся! Це так хвилююче! Дякую, пане Белл! Так, ще раз вітаємо! Тепер ви леді! Привіт! У мене тут дещо є. Вам сподобається? Дозвольте глянути. Справжнє золото! Ось ваші гроші! Крутяк! Заради такого було варто трохи помучитися. Схоже, глибоко в душі Зоуї так і залишилася справжньою пацанкою. Що ж, кожному своє. Одні дівчата люблять свій образ справжньої леді, а інші щасливі бути брутальною пацанкою. А що обираєш ти? Пиши свою відповідь у коментарях під цим відео. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!